Мене звати Євгеній, я недавно закінчив курси SkillUp по тестуванню програмного забезпечення, а саме базовий курс, загальний курс і коучинг по працевлаштуванню. Що я можу сказати? Тих знань, що давали для бази, було достатньо. На базовому курсі розказали про HTML, SQL і клієнт-серверну архітектуру. На загальному курсі саме вже було сконцентровано на тестуванні програмного забезпечення. На коучингу по працевлаштуванню саме говорилось про те, як правильно пройти співбесіду. В принципі, не вистачало трошки деталей, але давались книги, які треба прочитати, в яких ці деталі можна було наверстати. Роботу я знайшов сам, не скидаючи резюме рекрутерам SkillUp, але, в принципі, після третього коучинга через тиждень мене вже пригласили на співбесіду.